Доброе утро. Это «Укрлайф». Мы начинаем наши прямые эфиры. Гость нашей студии Игорь Бураковский, глава правления Института экономических исследований и политических консультаций. Игорь, доброе утро. Витаю. Ну, две новости от Международного валютного фонда. Одна хорошая, одна плохая. Начнем с плохой. Плохая, что по прогнозам МВФ, падение украинской экономики к концу года составит 7-7,5%. Но и хорошая, что страны Большой Семерки и МВФ предоставят 40 миллиардов долларов помощи Украине. Вот давайте начнем, наверное, с плохой или с хорошей начните. Как вам больше нравится? Що стосується, перш за все, прогнозу. Ну, за великим рахунком, тут для фахівців і для експертів немає нічого нового. Да? Тому що, якщо ми подивимося макроекономічну статистику, то десь приблизно вже з 11-го, 12-го, 13-му році ми спостерігаємо гальмування української економіки. Тому питання нашої економічної кризи – це було питання часу. Вона могла початися на півроку раніше, на півроку, так мовити, пізніше. І це загальні фундаментальні речі. Очевидно, тут не треба вести якусь таку дуже складну дискусію, але просто скажемо, що наша модель, вона себе просто вичерпала. І так далі, як ми розвивалися протягом багатьох років, вже неможливо, відбувається криза. І це криза не тільки в моделі української економіки, це криза і моделі російської економіки і багатьох інших. А що стосується безпосередньо грошей, я був і залишаюся прихильником тієї тези, що Україна в нинішніх умовах не зможе самостійно, без якихось дуже великих втрат, вийти без допомоги світової спільноти і, перш за все, фінансових інституцій. Якщо ми подивимося знову-таки на цифри боргів, то просто є відома цифра. В минулому році ми отримали приблизно 9 мільярдів доларів, приблизно 14 заплатили. Тобто ми потрапили в ту ситуацію, коли ми, так мовити, виплачуємо за нашими боргами більше, ніж ми отримуємо грошей, ніж ми можемо, умовно кажучи, заробити. Тому ясно, що гроші Міжнародного валютного фонду будуть абсолютно незайвими. Якщо б ми не отримали ці гроші, якщо ми зараз не будемо говорити про реструктуризацію боргу зовнішнього, очевидно, частково внутрішнього, то країна реально стоїть на межі дефолту. Дефолтом у нас дуже багато років лякали, говорили, що якщо щось не так, то обов'язково буде, як би сказати, дефолт. Да? Так от, як економіст, з повною відповідальністю хочу сказати, що 14-й рік і 15-й роки, да? Це ота, так мовити, межа, коли ми зазираємо безпосередньо, значить, в те провалля, яке називається дефолтом. Дефолт можна пережити. В світі було десь біля 100 випадків дефолтів з різними, так мовити, масштабами, але це, умовно кажучи, дуже висока ціна. І я думаю, що ніхто не хоче, щоб Україна пройшла всі, так мовити, дефолтні випробування. Хоча дефолт, як і, скажімо, банкрутство, це в принципі нормальний елемент економічного розвитку, якщо розглядати це суто в теоретичному плані. В этом году скільки должны заплатить? Значить, на сьогодні на 15-й рік, якщо я не помиляюсь, оцінка з обслуговування боргу в цілому складає приблизно 60 чимось мільярдів гривень. От. І якщо, скажімо, ми згадаємо доходи нашого бюджету, це десь приблизно там в районі 300 чимось мільярдів доларів, то ясно, що ми платимо фактично, мовно кажучи, 1/5. А проблема, ще раз хочу сказати, питання не в сумі грошей навіть за великим рахунком. Тому що для одного борг, скажімо, 100 гривень, це борг, який треба сплачувати протягом багатьох років. А для когось, скажімо, борг там, в 1 мільйон, це не є фактично боргом, він вирішується дуже просто. Так от якраз стан нашої економіки такої, що який би борг, так мовити, не був, умовно кажучи, ми знаходимося вже в тій ситуації, коли ми не можемо його заплатити. Якщо економіка падає, немає бюджетних надходжень. Якщо економіка падає, сюди не заходять інвестиції. Якщо економіка падає, ми не отримуємо, скажімо, експортних надходжень від грошей. А що таке фактично борг? Це з одного боку валюта, яка нам потрібна. Якщо валюта не заходить в країну, то її просто не можна надрукувати. Звичайно, можна там попросити пані Гонтареву приступити до друку американських доларів, але ясно, що нічого, так мовити, з цього гарного не вийде. Тому в цьому сенсі, я думаю, якраз проблема в тому, що цю боргова проблема – це проблема номер один, фактично. І з іншого боку, якщо говорити так без зайвого такого пафосу, 15-й рік – це фактично рік виживання України. От якщо ми переживемо 15-й рік, якщо ми вирішимо ті чи інші економічні завдання, про це можна окремо поговорити, то ми пройдемо з моєї точки зору надзвичайно критичну, надзвичайно непросту точку в нашому економічному розвитку. Ви сказали кризис моделі російської економіки. Говорили, що взагалі тенденція така. От як на сьогодні російська економіка, її кризис може повлияти на кризис української економіки? Наскільки зараз ці економіки взаємозв'язані? І наскільки зараз по-прежньому у нас, крім енергетики, звісно, яка фактично повністю залежить від Росії, от що ще там нас зв'язує?
Ну, одразу хочу сказати, що ми, в принципі, взаємозалежні. Ми, в принципі, взаємозалежні, якщо, скажімо, подивитися, наприклад, по промисловому виробництву, ну, приблизно десь так, за останніми підрахунками нашого інституту, приблизно 20% нашого промислового виробництва йде в тому чи іншому форматі в Росію. Да? Тобто ми його або експортуємо, або якимось чином використовуємо. Можна уточнення, йшло і зараз йде? Ну, зараз я не знаю, яка зараз іде так, ну, конкретна статистика, все падає, але якщо ми це будемо говорити, скажімо, станом на 13-й рік, який вважати просто, ну, такий ідеальний, да? Не було ні війни, ні було ніяких, так мовити, проблем, тому десь приблизно такий показник. Хоча з іншого боку, якщо ми будемо розглядати динаміку нашої торгівлі, то зменшення експорту, наприклад, в Росії, ну і імпорту також, до речі, з Росії, ми не беремо знову таке питання газу, нафти, це окреме, так мовити, питання, да? Воно почалось десь приблизно з другого кварталу 2012 року. Це говорить про те, що з одного боку, да, ми залишаємося дуже тісно пов'язаними, але з іншого боку, протягом оцих там 20-ти років незалежності в тій країні і в іншій країні, да, ми все ж таки починаємо розходитися. Це абсолютно об'єктивні реалії. Вони живуть в якійсь системі міжнародних координат, ми живемо в системі міжнародних координат, і те, що було колись, так мовити, спільним радянським надбанням, воно себе вичерпало, хоча і тримає нас багато в чому, да, але тим не менше, так мовити, ця залежність зменшується. Тому тут, я думаю, питання має бути дуже простим. Ми не можемо відмовлятися від російського ринку. Я беру в даному випадку суто економічне питання, тому що якщо ми зараз будемо говорити про політику, то тоді політика ставить на вибір такий: або ми співпрацюємо з агресором, або не співпрацюємо. Якщо ми не співпрацюємо, то наша бесіда не має, так мовити, жодного сенсу. Так от, повертаючись до економіки, думаю, що нам треба, так мовити, мати економічні стосунки, звичайно, з Росією, але при цьому, очевидно, треба проводити більш активну політику, пов'язану з виходом на ті ж європейські і на інші ринки. Сьогодні всі країни, і країни Європейського Союзу, і Сполучені Штати Америки, вони, звичайно, мають якісь пріоритетні ринки, але загальна логіка сьогодні дуже проста. Немає, так мовити, малих і великих ринків. Там, де ми можемо щось продати, ми повинні його продавати, і вже, так мовити, сам бізнес вибере ту модель співпраці, яка буде йому економічно вигідна. Вот насколько кризис в российской экономике вот сейчас, вот в данный момент, напрямую связан и может повлиять на кризис в украинской экономике? Ну вот, например, спад там покупательной способности, да, зависит ли от этого, скажем, там наши реальные какие-то предприятия реальной экономики? Ну, якщо подивитися в такому дуже, так мовити, лінійному варіанті, то, звичайно, на сьогоднішній день Російська Федерація стикнулася з цілою низкою обмежень, перш за все, в плані залучення іноземного капіталу. І це є проблеми для різного роду інвестиційних проєктів. І якщо, скажімо, ці інвестиційні проєкти не будуть зреалізовуватися, то економіка падає, ясно, що менший попит не тільки на наші товари, але й, скажімо, на закордонні товари. Якщо подивитися, скажімо, на окремі види товарів, то да, Україна дуже активно, скажімо, експортувала продовольство, дуже активно експортувала різного роду товари, перш за все, хімічної промисловості. І криза безпосередньо в Росії, вона пов'язана з тим, що попит на ці товари падає. Падають соціальні стандарти, падають доходи, і відповідним чином, звичайно, менше зацікавленості купувати товари. Крім того, є дуже важливий чинник, це чинник девальвації валюти. І є простий такий економічний закон, що якщо національна валюта девальвує, то вартість імпорту зростає пропорційно приблизно рівню девальвації. Російський рубль здевальвував дуже серйозно, більше ніж 2 рази на сьогоднішній день фактично. От, гривня, правда, теж, м'яко кажучи, не отрималася, будемо говорити. Да? Але тим не менше, в даному випадку девальвація – це проблеми, пов'язані перш за все з імпортом товарів. Вони просто банально дорожчі. Тому в цьому сенсі ми від них залежні. Що стосується, скажімо, інших якихось напрямків, то, ну, то знову таки, розумієте, є криза, а є політика Росії. За великим рахунком, приблизно з 2003-2004, десь приблизно з цих років, Росія запустила велику кількість програм імпортозаміщення. Перша програма, уточніть, приблизно з 2000-х років уже, 2003-2004, тобто, в принципі, це не є щось новим. Я просто хочу сказати, що нинішня криза економічна в Україні і криза стосунків, так мовити, з Росією, це не те, щось виникло навколо Криму або навколо, скажімо, окремих районів Луганської, Донецької області. Це, в принципі, все, що, так мовити, назрівало, рано чи пізно воно мало вистрілити. Я веду мову про те, що в Росії фінансувалося, скажімо, виробництво власних труб великого діаметру.
А це перш за все труби, які пов'язані з видобутком нафти і газу, їх транспортуванням. А це один із основних наших на сьогоднішній день експортних товарів, тому вже одразу виникла проблема. Буквально з приходом Володимира Путіна і створенням, так мовити, відповідного режиму, да, військово-промисловий комплекс Росії також взяв курс на імпортозаміщення. От, вони вкладали кошти безпосередньо в виробництво якихось військових ліній, але при цьому, так мовити, вкладали ці кошти на території Росії. Тому фактично ті наші підприємства, які працювали чи працюють, я не знаю, як зараз, в зв'язку з війною, да, вони просто через певний період часу випали б з цих просто ланцюгів, чому? Тому що там створювалося фактично паралельне виробництво. І таких прикладів є дуже і дуже багато. Тому в цьому сенсі ми просто повинні реалістично говорити про те, що кожна країна проводить свою економічну політику. Ця політика нам може подобатися чи не подобатися, але ми повинні адекватно на неї реагувати. А вот интересно, они готовили товарозамещение только вот украинских товаров или европейских в том числе? Ну, и в продолжение это означает, что Путин готовился к войне или это он просто развивал сектора экономики? Я думаю, що перш за все мова йшла, наскільки я розумію зі статистики, мова йшла перш за все про товари, які вироблялися в колишніх республіках Радянського Союзу. Тому в цьому сенсі, очевидно, політичні міркування вони також домінували. З іншого боку, давайте також говорити про те, що імпортозаміщення – це доступ до державних грошей, це та ж сама корупція банальна, яка є в нас, вона там також, так мовити, існує, тому не треба перевищувати стратегічний, так мовити, геній Путіна. Люди також хотіли відпиляти гроші. Давайте речі називати своїми іменами. Вони так і йшло. Дещо, так мовити, вони намагалися зробити самі, це зрозуміло, але знову-таки питання полягає в тому, що і для Путіна, в тому числі, імпортозаміщення, ну, не є, так мовити, знаєте, таким універсальним інструментом. Все рівно в сучасному світі треба щось купувати. Треба купувати або якусь електроніку, або якісь там системи наведення, і навіть, скажімо, там приклади з двома вертольотоносцями, значить, з Франції, да, вони показують про те, що навіть такий великий комплекс, такими великими грошима, він за великим рахунком вписаний в світову економіку, йому треба щось купувати. Але стосовно України, я думаю, політика проводилася дуже давно. І єдине, що, я думаю, для мене, ну, перш за все, буду про себе говорити, да, я до кінця, так мовити, не вірив, що у нас буде прямий військовий конфлікт з Росією. Хоча, не вірили? Не вірив, да, не вірив. Ну, ще, скажімо, там, оті роки, коли починалися ці речі, значить, до чого я, так мовити, себе готував і вважав як експерт, що у нас буде надзвичайно напружені економічні стосунки. Рано чи пізно може бути така ситуація, коли, скажімо, Путін скасує режим вільної торгівлі, ми будемо працювати в режимі, так мовити, торговельної війни. От по максимуму до тиску політичного в плані, так мовити, зміну режимів і так далі, і так далі, але без військової компоненти. Ну, на жаль, я помилився. Ну и вот продолжая говорить о российской экономике, многие ждут, что российская экономика рухнет в какой-то момент или станет поводом либо для каких-то массовых выступлений, во что верится мало, или станет поводом дворцового переворота, во что верится, может быть, чуть больше, чем массовые выступления. Вот как вы считаете, есть ли какая-то надежда украинцев на то, что российская экономика не выдержит? Вот, и что-то произойдет в России, что позволит нам все-таки до конца решить наши проблемы и на Востоке, и в Крыму? Я думаю, що вже сам той факт, що, незважаючи на все, так мовити, значить, на весь антураж політичний, політологічний, експертний, журналістський і так далі, навколо Мінської зустрічі, сам той факт, що Путін приїхав на цю зустріч, і ми провели відповідні перемовини, які вони, це, очевидно, вже тема для окремої такої бесіди, для фахівців, да? Він свідчить про те, що Путін розуміє всі небезпеки, пов'язані з економічною ізоляцією. Як і якою мірою, це вже інше питання, ніхто не знає, що насправді думає Володимир Володимирович, але тим не менше, думаю, що найближче коло йому пояснюють, що ну не може на сьогоднішній день бути якась така маленька, як Гавріліна горда птічка, да, єдина, яка бореться фактично з усім цивілізованим і нецивілізованим світом. Це перший момент. А другий момент, що стосується безпосередньо Росії, да, там велика кількість проблем. Там дійсно, так мовити, є високий рівень незадоволення, перш за все, серед бізнесу. Там дійсно ми бачимо проблеми, які пов'язані з тим, що фактично Росія використовує свої резерви. Фонд національного добробуту, він вже фактично розписаний стосовно того, так мовити, кому, яким компаніям буде йти допомога. Заморожені пенсійні вкладення, у всякому разі, на 15-й рік, да, вони вже перейшли до системи накопичувальних пенсій, що, чого в нас немає, воно ще зараз цей блок, так мовити, цей елемент, він заморожений. От, ясно, що треба перераховувати бюджет, в бюджеті великий дефіцит, треба скорочувати, і мова йде про, так мовити, мільярдні, багатомільярдні, в сотні мільярдні скорочення витрат державного бюджету. Тому я думаю, що ситуація дуже тут мені нагадує ситуацію, яка була, скажімо, в Росії в 2009 році.
У 2009 році, хоча російська економіка впала лише на кілька, так мовити, відсотків, да, але для того, щоб пройти 2009 рік, кризовий рік, і для України, до речі, да, вони практично витратили в нуль всі свої, так мовити, резерви. Я не беру золотовалютні, я беру резерви, так мовити, грошові і так далі. Тому в цьому сенсі це є проблема. Це дійсно є проблема, проблема в такому макроекономічному плані. А з іншого боку, Росія – це велика країна, і там, як і в Україні, є велика кількість регіонів, які, в принципі, ніколи не відчували на собі, що відбувається, умовно кажучи, в центрі. Вони традиційно жили погано, вони традиційно жили бідно, вони традиційно, так мовити, якщо і слідкували за нафтовими цінами, але не розуміли, так мовити, до чого це йде. І тому в цьому сенсі, я думаю, що якщо так от подивитися, як на карту України, ну, можливо, меншою мірою, на карту Росії, да, то є певні, так мовити, чорні плями, от, умовно кажучи, да, яким завжди було погано. І в цьому, так мовити, парадокс великої Росії. Тому що це не можна сказати, що, знаєте, там населення 1000, да, вони втратили свою роботу, всі вийшли, так мовити, на вулицю. Це багатомільйонне населення і різні, так мовити, настрої. Тому в цьому сенсі Росія є дуже, так мовити, інерційною. Є дуже інерційною. І в цьому плані, чесно кажучи, до кінця, наприклад, не розумію взагалі, як там відбуваються вибори. Тому що якщо я хотів би стати президентом Росії, да, то от я не знаю, як я зможу проїхати із туром президентським всю цю країну, да, і, значить, переконати людей, щоб вони голосували за мене, і таким чином людина, яка знаходиться при владі вже, да, вона вже має адміністративний ресурс, яким вона компенсує всі демократичні механізми, тому що це дуже велика країна. Ну, то значить, ні, не ждемо, поки я не думаю, що там буде, пропливе мимо. Я не думаю, да, що там будуть якісь такі, так мовити, речі. Думаю, що вони, значить, рано чи пізно схаменуться в якихось межах, да, і, в принципі, там є велика кількість фахівців, з моєї точки зору, яка розуміє, що як треба робити. Але далі просто все впирається, так мовити, в Путіна і в його найближче оточення. Там є свої ястроби, там є, очевидно, свої голуби. От, і багато що, як мені здається, проблема в Росії, що фактично російська економічна модель – це, з одного боку, велика кількість, ну, я б сказав би, дуже таких потужних державних підприємств. Це державні банки, це «Газпром» той же самий, це там «Росатом», які фактично впливають на всю економіку, які фактично відповідають за основні фінансові потоки. А з іншого боку, це велика кількість, так мовити, бізнесів, яка особисто зобов'язана Володимиру Володимировичу Путіну. Не будемо називати відомі прізвища. Там ця спайка, так мовити, вона передбачає якусь, я б сказав би, дивний такий симбіоз приватних і типу, так мовити, державних інтересів. І тому в цьому сенсі, так мовити, я думаю, що перш за все треба говорити саме от про цей, так мовити, нексус, про цей кластер, що там безпосередньо відбувається, як вони ставляться один до одного. Ну вот очень важный вопрос – это экономическая составляющая Минска-2, да, Минских договоренностей. А вот то, что мы договорились о том, что мы будем финансировать социальные выплаты и восстановление, собственно говоря, этих разрушенных территорий. Вот как вы считаете, это повлияет на экономику Украины и насколько это сейчас может оказаться критическим для Киева? Якщо говорити в цілому, да, то я думаю, що сьогодні дійсно тема війна і економіка є такою, яка, як мені здається, ну, обговорюється в дуже вузькому плані. Да? Але ясно, що ці проблеми вони мають кілька вимірів. Перший вимір – це, звичайно, наші безпосередні військові витрати, тому що бойові дії. І я, на жаль, не хотів би помилитися в цьому сенсі, як я помилився тоді з Росією. Да? Але, як мені здається, там не скоро буде замирення, і, на жаль, не скоро припиниться вогонь. Суто в силу, так мовити, певної інерційності і так далі, але це тема окремої бесіди. Значить, це військові витрати. Це витрати, пов'язані із все ж таки перебудовою української армії, тому що хочемо ми цього чи не хочемо, але сьогодні працює відоме гасло. Хочеш миру, готуйся до війни. Це треба робити. Але от ми проводили опитування українських підприємців в нашому інституті і запитували, як безпосередньо вплине на вас війна. І які проблеми треба вирішити для того, щоб ви почували себе, так мовити, нормально. Це опитування було в листопаді 2014 року, воно не є новим. Але одразу хочу сказати, що мене позитивно вразило, з великим відривом. Перша проблема, яка заважає бізнесу, яку треба вирішити, називалася таким чином – переможне закінчення антитерористичної операції. Це була задача номер один, так? Да, це була проблема і задача, інструмент, як хочете так і називаєте, так сказати, number one просто. Да? Зараз було б цікаво це повторити опитування, подивимося. Що стосується негативного впливу, про який говорили бізнеси, перш за все це розрив виробничих зв'язків. Тому що, якщо подивитися, скажімо, на зв'язки, там, наприклад, тієї ж самої там, Луганської області, наприклад, Закарпатської, вони начебто далеко знаходяться, але я знаю, так мовити, багатьох бізнесменів, які, скажімо, ранішні фрукти, овочі
з Закарпатської області везли, скажімо, в Луганськ, з Луганську ще щось заводили. Тобто, в принципі, все ж таки економіка, вона взаємопов'язана. Немає сказати, що вони там тільки кластер виробляють труби і все, значить, ми всі, так мовити, пов'язані. Тобто, перша проблема – це була проблема розриву економічних зв'язків. Друга проблема – це були проблеми, пов'язані з мобілізацією. Давайте чесно говорити про те, що мобілізація в армію – це вихід робочої сили, так мовити, з нормальних робочих місць. І ну, це втрата ресурсу безпосередньо для підприємців. Ну і, звичайно, так мовити, третя проблема, яка називалася певними бізнесами – це ті бізнеси, які були в силу наших законодавчих актів і так далі, давати певні матеріальні цінності, умовно кажучи, будівельну техніку там, і так далі на потреби оборони. Я не кажу, що це погано. Да, ми розуміємо, в яких умовах живемо, але все має свою економічну ціну. І в цьому сенсі, так мовити, ця економічна ціна була дуже високою. Далі ми сюди повинні додати це витрати, пов'язані із внутрішньопереміщеними особами. І я, чесно кажучи, одразу хочу сказати, що тут не треба, так мовити, говорити, ага, там голосували за етіх, тому давайте молосні корміть і так далі. Це українські громадяни. Якщо ми хочемо єдиної, так мовити, країни, то це серйозна проблема, з якою треба займатися. Забезпечити там мільйон чимось людей, умовно кажучи, місцем проживання, місцем роботи, це дуже велике завдання. І я, чесно кажучи, не знаю, так мовити, прикладів в сучасній європейській історії, да, коли пересувалися такі от маси народу в межах, так мовити, країни, ну, от, в принципі, в такий час, який ми сьогодні переживаємо. Ну, і нарешті, наступне, так мовити, відкрите питання, це питання пов'язане з відбудовою цих регіонів. Беремо найкращий, так мовити, сценарій, да? Ми контролюємо кордон, ми повністю відновили нашу, так мовити, юрисдикцію, і тут є дуже багато питань, тому що, ну, наприклад, частина шахт, які працювали, і які, скажімо, на сьогоднішній день залиті водою, наскільки я знаю, з інженерних міркувань, на них треба ставити хрест, відкачування води і так далі, вони померли все. Значить, це питання, так мовити, роботи. З іншого боку, що ми там повинні відновлювати? Якщо ми будемо відновлювати просто так, так скажімо, дороги, можливо, це не зовсім правильно. Можливо, треба, так мовити, замість доріг там будувати, там, мовно кажучи, там, залізницю, да, для того, щоб ну, стимулювати економічний розвиток і дивитися на ці моменти. Тому я думаю, що це, так мовити, вічна, ну, така довготривала проблема. Довготривала проблема – це та ціна, яку ми змушені будемо заплатити економічно, да, за реінтеграцію України. Я думаю, питання на сьогоднішній день стоїть таким чином. Але при цьому ми також повинні розуміти, що питання специфічних інтересів цих регіонів, да, це не тільки, так мовити, ці регіони. Ясно, що інші регіони також будуть задавати питання. Якщо у них буде, скажімо, автономія, то давайте нам також певну автономію. Це вже, так мовити, в процесі децентралізації, який треба проводити. Ну і останнє, що я хотів би сказати, це, звичайно, питання, пов'язані із ну, більш таким, так мовити, більш широким тлом. Значить, люди переселилися. Очевидно, ми будемо спостерігати якийсь зворотній рух з усіма відповідними наслідками. І, звичайно, що є дуже важливим на сьогоднішній день, це, я б сказав би, питання, пов'язане із стимулюванням економічного розвитку. От, з одного боку, начебто війна, але з іншого боку, ми прекрасно розуміємо, що в держави просто немає грошей для того, щоб кожному заплатити, створити там робоче місце і взагалі, так мовити, це підняти. Тому паралельно з якимись такими надзвичайними заходами треба, очевидно, дерегулювати економічну діяльність, треба створювати можливість. Я думаю, скрізь і в Україні в тому числі. Тому що, розумієте, ну, ми не можемо жити так, як ми жили до цього часу, без реформ, да, маючи таку проблему, яка на сьогоднішній день знаходиться на Сході. Да. Тобто, якщо ми хочемо, щоб нам хтось заплатив за наші проблеми, цього не буде. І мені здається, що на сьогоднішній день, так мовити, цинічна така ну, формула, яка, так, з моєї точки зору, вже виглядає, вона є дуже простою. Світова спільнота нам готова допомогти економічно, але при цьому ми повинні грюкати по столу, ми повинні виступати з реалістичними, так мовити, запросами і відстоювати свою позицію, тому що дуже часто ми говоримо, допоможіть нам, все, що ви не дали, ми будемо приймати. Давайте якось більш активізуємо свою позицію в цьому сенсі. А з іншого боку, так мовити, що стосується вирішення цих питань, військових, там і так далі, це буде виключно відповідальність України. Я не вірю в те, що найближчим часом сюди прийдуть якісь війська, в тому числі, скажімо, і навіть миротворчий контингент ООН. Ну і крім того, миротворчий контингент ООН, він не воює на тій чи іншій стороні. Він виконує свою дуже таку, так мовити, обмежену місію. Тому ця система координат, в якій нам доведеться жити протягом ну, кількох років, щонайменше. Ігор, ви як аналітик, багато років вже, звісний аналітик, так? И мы вам поверим на то, что вы сейчас скажете, ответите на этот вопрос. Вот смотрите, как могло так случиться, что украинская экономика
с одной стороны, много говорит о том, что вот мы приняли очень много законов, мы принимаем какие-то реформы, утверждает их Рада, Кабмин много инициирует, президент много инициирует. Как случилось так, что произошел разрыв между тем, что инициируется, принимается и так далее, и между каким-то сектором реальной экономики? Потому что вот если мы с вами сейчас выйдем на улицу, мы должны и спросим вот просто у людей, они скажут, что экономика находится, даже боюсь произнести где, но в очень большой и глубокой яме. Вот вам не кажется, что активность, с одной стороны, вот, политического класса и какая-то такая сложная очень ситуация вот где-то внизу, в секторе реальной экономики, как вот их как-то соотнести, чтобы они в конце концов как-то нашли точку соприкосновения? Или это, знаете, такое мнение, как для чайника? Вот объясните нам по-простому. И что нужно сделать на самом деле, чтобы как-то вот этот гэп... Да, ну ми знову повертаємося до наших російських колег, хто винуватий, що делать. Да? Да, два традиційні питання для будь-якого політика і експерта. Да. Хто винуватий, що делать. Давайте почнемо, перш за все, на жаль, таких, я б сказав би, загальних речей. Вони мені дуже популярними, тому що всі вимагають одразу конкретних дій. Давайте щось куди натиснути, на яку кнопку, щоб все, так мовити, забояло, ну, і так далі. Слушайте, 20 років чекали вже. Ні, ну так, да, це зрозуміло. Да. Тому я думаю, що на сьогоднішній день ми маємо, так мовити, дві проблеми, з якими треба рахуватися. З одного боку, це дуже високі очікування, тому що люди і за 20 років, і за ці 2 роки фактично, так мовити, значить, я б сказав би, політичної турбулентності, політичної кризи, в якій перебуває Україна, вони дійсно очікують на якесь заспокоєння з одного боку, а з іншого боку на поліпшення тих умов, в яких вони живуть. І це абсолютно, так мовити, раціонально. Але з іншого боку, проблема полягає в тому, що система, яка у нас більше 20 років, так мовити, формувалася, да, вона не була, знаєте, такою, її побудували і все, да. Її там десь, значить, там, значить, підлаштовували, десь там щось ремонтували, десь там щось, значить, допомагала нам світова економіка, коли ми багато там металу експортували. Да. І, в принципі, було, так мовити, умовно кажучи, нормальне життя. Хоча навіть тоді, коли у нас були високі темпи економічного зростання, багато експертів говорили, що це ненадовго. Рано чи пізно, так мовити, готуйтеся до проблеми. Це фактично циклічність економіки, це закон економічний. Людина не може жити там навіть до 100, там, до 120 років ні разу не перехворівши, там, мовно кажучи, на застуду, на гриби і так далі. Да? Тобто є криза, з якими треба мати справу. Тепер, що стосується, так мовити, нинішньої ситуації. Я думаю, що на сьогоднішній день наша проблема, перш за все, полягає в тому, що ті зміни, які робилися до цього часу, да, це зміни, ну, я б сказав би, такого поточного плану. Да? Тобто ми прийняли бюджет, ми намагалися якимось чином так мовити, форматувати наші витрати і наше надходження. Тобто це не можна вважати реформою за великою. Яким рахунком. Це, так мовити, реакція на дуже складне становище. І я вам одразу хочу сказати, що я, чесно кажучи, не бачу такої магічної формули, да, за якою можна було в нинішніх умовах зробити бюджет, який би всіх задовольнив. Ясно, що треба різати, ясно, що треба, так мовити, отримувати додаткові гроші, але далі треба, звичайно, щось робити. Тут ми підходимо до ключового. Якщо говорити, скажімо, про відомі речі, боротьба з корупцією, там, судова реформа і так далі, це не мій профіль, мені важко це коментувати, але я думаю, що все ж таки суви певні почалися, і давайте просто не забувати про ефект, так мовити, масштабів. Нам здається, що, от, скажімо, проведення судової реформи – це дуже просто. От є конкретні судді, значить, корупціонери, ми їх виводимо, так мовити, за межі системи, система починає працювати. Проблема наша полягає в тому, що у нас надзвичайно великі масштаби країни, да, і на сьогоднішній день, як мені здається, ключова проблема. У нас немає, з моєї точки зору, такої, сказав би, ну, численної команди реформаторів. Тобто будь-яка людина, яка виходить і говорить, треба щось там зробити, йому всі аплодують, кажуть, це реформатор. Ні, реформатор буде тоді, коли в нього буде команда, коли в нього будуть руки. Крім, так мовити, язика, я вибачаюсь, так, да, і, значить, там гарної, значить, або негарної зовнішності в залежності від уподобань, да, має бути певна команда. Так от, на жаль, на сьогоднішній день ми таких команд не бачимо. Ну, давайте чесно говорити. Да, і те, що, скажімо, сьогодні відбувається, наприклад, частково в уряді, те, що сьогодні частково відбувається в парламенті, це свідчення того, що, так мовити, ну, щось таке там нове формується, да, але поки що, так мовити, воно далеко, ну, в всякому разі, від того, що я вважаю ефективними, так мовити, командами, які можуть приймати рішення. Друга проблема – це проблема, пов'язана з тим, що очевидно, деякі рішення, там, де треба рухатися дуже швидко, судовою реформою, наприклад, да, там, з боротьбою з корупцією, в тому числі на митниці і так далі, да, як мені здається, все ж таки на сьогоднішній день не вистачає політичної волі. І тут це зрозуміло, тому що ці люди, які працюють і в уряді, і люди, які працюють, скажімо, в парламенті, вони знаходяться під тиском, в тому числі тиском тих же самих олігархів, тиском різних, так мовити, груп інтересів. І тут є, так мовити, велика проблема, що реформатор в Україні – це людина, яка говорить, хлопці, я нікому нічого не винен.
і буду, так мовити, робити саме таким чином, але при цьому йому потрібна підтримка. І давайте чесно говорити, що підтримка, наприклад, уряду до певної міри, так мовити, вона не є дуже такою, сказав би, сильною в парламенті. Ми бачимо останні, так мовити, розмови. Не будемо говорити, хто правий, хто винний, де, так мовити, в парламенті, де в уряді, але ми бачимо, що ну багато в чому, так мовити, тут є питання взагалі збереження коаліції. Я вже так буду говорити на перспективу, да? І питання, так мовити, співпраці з урядом. Це велика проблема, яку треба, звичайно, вирішувати. І з іншого боку, я думаю, що, на жаль, так мовити, працює та система, яка говорить, що, дивіться, у нас криза, у нас військові дії, ну і, умовно кажучи, криза і війна все має списати. На жаль, ці настрої на сьогоднішній день є дуже такими потужними. Я не готовий запропонувати, як з ними треба, так мовити, боротися. От, але як мені здається, якщо є ще й одна дуже велика проблема, от давайте от уявимо собі там президента, прем'єр-міністра, спікера парламенту, всіх, так мовити, ключових осіб, да? Ну от за великим рахунком. От згадайте, коли вони останній раз спілкувалися з людьми. От як ми з вами. Я не беру там студії «Свобода слова», я не беру там прес-конференції, там прес-релізи, якісь такі, мовити, подачі і так далі. «Свобода слова», вони не спілкуються з людьми, вони виступають. Ну, да, так, я маю на увазі, да, крім, ну, давайте скажемо по-іншому, да, коли вони, так мовити, спускалися з Олімпу, да, і, умовно кажучи, значить, десь там виступали. Я завжди згадую Франкліна Делано Рузвельта, 29-33 рік, велика криза, так звана, значить, да, велика депресія в Сполучених Штатах Америки, так звана Нова угода, New Deal, яка була запропонована. Тоді не було інтернету, тоді не було факсів, тоді був лише телефон, але було радіо. І Франклін Делано Рузвельт кожен тиждень приблизно 30 хвилин говорив, так мовити, звертаючись, як ви кажете, до простих людей. І він починав з того: «Fellow Americans», тобто не там і так далі, а значить, громадяни, співгромадяни, значить, і просто, так мовити, намагався скомунікувати, що ми сьогодні зробили. Ми зробили так, ми зробили не так, нам щось, так мовити, не вдалося. І мені здається, такої, так мовити, розмови не вистачає для того, щоб зрозуміти, що у нас відбувається. І з іншого боку, дійсно зрозуміти іншу, так мовити, частину, навіщо нам це потрібно. Да? Тому що ми, експерти, завжди говоримо, що, очевидно, там треба підвищувати, наприклад, комунальні тарифи. Я впевнений, що треба підвищувати, можу пояснити свою точку зору. Треба зрізати там, умовно кажучи, певні соціальні групи, бо у нас ну до недавнього часу було приблизно 80 соціальних груп, які отримували різного роду бенефіти, різного роду, так мовити, фінансові або не фінансові якісь пільги. Да? Немає жодної такої країни, цим не можна керувати в принципі просто з точки зору фінансового менеджменту. От і так далі. Але очевидно, треба, так мовити, і пояснювати, що дивіться, на сьогоднішній день, умовно кажучи, да, вартість там ресурсу така-то, тому не можемо просто, так мовити, менше платити за електрику, тому що ми повинні платити більше за електрику ще й тому, що нам потрібно що змінювати, умовно кажучи, труби, дроти і так далі. Ці тарифи – це не тільки те, що ми платимо якомусь абстрактному, там, умовно кажучи, навіть ДТЕКу, любимо його чи не любимо, але це заробітна плата тих людей, хто це обслуговує. І от доки у нас не буде такої, так мовити, розмови, у нас завжди буде таке, так мовити, відсторонення. Ми вас обрали, ми вам допомогли, це правда, тому що дійсно українське населення нинішньої еліті допомогло стати тим, хто вони є на сьогоднішній день. Тепер ви нам повинні щось зробити. От, на жаль, так мовити, це коло, мені здається, треба розірвати. Ну вот один из очень важных вопросов, который сегодня беспокоит, собственно говоря, всех украинцев, это политика Национального банка и курс валют, конечно же, и курс гривны. Вот. Насколько вы считаете правильной сегодня политику Национального банка, которая фактически сводится к рефинансированию банка? Вот. Я не случайно задаю вам этот вопрос, потому что гостем следующей нашей продолжит после вас у нас будет банкир в гостях. Вот. Поэтому я хотела бы услышать мнение исследователя, а потом мне будет интересно послушать мнение банкира. Перша проблема Українського національного банку, мається на увазі Національного банку України, да, що полягає в тому, що йому не вистачає реальної незалежності. Реальної незалежності. Національний банк має бути таким, який може сказати парламенту, кабінету міністрів, банківській спільноті, і я вибачаюсь навіть за такі слова президенту, що це наша політика і, так мовити, ваша справа, умовно кажучи, сторона. Ну, якщо так. Я не можу собі уявити ситуацію, коли, скажімо, президент Сполучених Штатів Америки дзвонить або заходить в гості, наприклад, до президента Федеральної резервної системи, це аналог, так мовити, нашого
Національного банку і говорить: хлопці, давайте там пограємося з валютним курсом, ну умовно кажучи, да, або з якимись там іншими, так мовити, показниками. Я ні на що не натякаю, але просто такий посил залишаю для коментаря пана Юткіна, якщо він на це, так мовити, скаже. А, ви вже знаєте, да, ви посмотрели, хто буде після вас. Так, да, я просто одразу, да, я почув, просто вибачаюсь, да, видав одразу, тобто зробив такий промоушен, да, вже цього самого. Да. Тепер повертаємося до Національного банку. Значить, на сьогоднішній день у Національного банку є певна кількість, так мовити, інструментів з одного боку, і є загальне макроекономічне тло. Да? Значить, що стосується інструментів? Ну, я думаю, що очевидно, коли тільки в минулому році у нас почались проблеми, пов'язані з коливанням валютного курсу, вже тоді було зрозуміло, що добром це не закінчиться. В всякому разі, і для банкірів, так мовити, і для експертів. Очевидно, треба було перше, так мовити, що треба було робити тоді, значить, треба було, звичайно, діяти на випередження. І для певної, так мовити, стабілізації, думаю, що, можливо, раніше треба було вводити різного роду адміністративні і інші, так мовити, неринкові заходи. Тому що в даному випадку мова йшла про лікування. Да? Якщо у людини, умовно кажучи, 41 температура, то перед тим, як робити операцію, температуру треба зняти, бо інакше, так мовити, ну, ми не отримуємо результат. А другий момент полягає в тому, що, на жаль, так мовити, сформувалася певна система, давайте будемо говорити відверто, зв'язків таких своєрідних між Національним банком і окремими банками, да, які отримували рефінансування. Рефінансування – це фактично підтримка ліквідності банків. От, це нормальний інструмент, який забезпечує нормальне функціонування, так мовити, банківської системи, але ясно, що багато розумних банків, так мовити, використовували це на купівлю валюти з усіма відповідними наслідками. І це, так мовити, одразу стрибнуло на ринок. А якими наслідками вони? Ну, наслідки дуже прості, вони просто виходили з цими грошима, замість того, щоб, умовно кажучи, підтримувати якісь там резерви, там, умовно кажучи, видавати кредити і так далі, вони просто йшли на валютний ринок, да, і купували валюту. Просто банально купували валюту. Без рефінансування грошей на це не було. Гроші вони отримали. Рефінансування – це кілька відсотків. Це абсолютно не ті, так мовити, ставки, які існують сьогодні на ринку. Я купую, так мовити, валюту, і через, там, умовно кажучи, місяць валюта була 8, стала 12. Тобто це прекрасна, так мовити, операція, яка дає можливість заробити великі гроші або щонайменше мінімізувати свої втрати. Я одразу хочу сказати, що в принципі це нормальна поведінка. Якщо держава дає можливість це зробити, і це, так мовити, не, ну, умовно кажучи, не карається законодавством, то це нормально, да? Це, так мовити, от. Але питання тепер до держави, да? Як ми на це дивилися. Ще одна, так мовити, традиційна велика проблема – це неповернення валюти. От, і давайте також відверто говорити про те, що таке валютний курс. Це, з одного боку, попит, скільки нам потрібно валюти, заплатити за газ, купити там ліки, продукти харчування, розплатитися по кредитам і так далі. З іншого боку, це надходження. Надходження – це гроші Міжнародного валютного фонду, це від експортерів, які завозять сюди валюту, це іноземні інвестиції. Да? Ну і тепер, якщо подивитися з точки зору пропозиції валюти, значить, експортери вниз. Іноземний капітал, він швидше виходить з України, ніж заходить. А для 7 того, мільярдів, говорять. Да, а для того, щоб вийти, йому що треба зробити? Умовно кажучи, продати тут свою, значить, продати своє майно, взяти гривні, піти на валютний ринок, купити долари і піти, так мовити, з країни. Ну, така схема, так мовити, працює. Ми повинні це забезпечити, бо в нас є двосторонні угоди з різними країнами про взаємний захист інвестицій, в тому числі про сприяння репатріації капіталу, якщо, так мовити, власник це захоче. Тому от у нас виникла така ситуація, коли з одного боку, безумовно, були проблеми в самому Національному банку, так мовити, з політикою, з реагуванням і так далі, і таке інше. І з іншого боку, так мовити, були об'єктивні умови, які отаким чином, так мовити, склалися. Але мені здається, що наша розмова, значить, вона підходить до того, що всі українці, значить, переживають стосовно на сьогоднішній день двох, так мовити, речей. Да? Це політика, ми всі надзвичайно політизовані, ми це обговорюємо. Друге – це валютний курс. Тут є ще одна фундаментальна проблема – українська економіка є надзвичайно доларизованою. Тому у нас фактично є, умовно кажучи, національна валюта, але з іншого боку, давайте відкриємо масу, скажімо, там, я не знаю, пропозицій в інтернеті, то там ці відомі УЄ, чи як вони там називаються, да, одиниці, все в цьому, так мовити, девальвується. Це говорить про те, що, очевидно, довіра до національної валюти є дуже маленькою. Мені важко уявити Сполучені Штати Америки, да, де люди, умовно кажучи, ну, як кажуть росіяни, складірують євро, там, швейцарські франки і так далі, всі працюють, так мовити, з доларом, і це також, очевидна проблема, з якою треба
з якою треба якось працювати. Тому я єдине, так мовити, що міг би порадити на сьогоднішній день, значить, треба створити, я б сказав би, на банківському ринку реальну конкуренцію. Якщо хтось хоче купити, умовно кажучи, валюту, там йому для чогось потрібно. Для цього є торги, і для цього є інструменти, які перевіряють, так мовити, навіщо ми беремо цю валюту. Так? Якщо мова йде про рефінансування, це також має бути певні, так мовити, елементи відкритості. До речі, в цьому сенсі вже зроблено. Вперше за багато років Національний банк опублікував перелік банків, які отримали рефінансування. Це є дуже, так мовити, важливо. Ми навіть не до кінця багато людей, які, от, так мовити, з вулиці, не розуміють, наскільки це революційний крок. Тому що рефінансування це традиційно було, значить, тайно за сімома печатками, хто кому чого, шу-шу-шу, значить, вирішив це питання. Ну, давайте речі називати своїми іменами. Тому в цьому сенсі, так мовити, кроки є. І я думаю, що якщо ми хочемо, так мовити, трошки, от, ну, суто в економічному плані, знизити валютний курс, да, тобто зробити його більш таким пристойним. Значить, для цього на сьогоднішній день я бачу, ну, серед інших заходів, цікаво, що скажуть банкіри, да, це перш за все відновлення, і сподіваюся, що ми вже відновили співпрацю з Міжнародним валютним фондом, коли гроші сюди будуть заходити, це, так мовити, ну, позитивно впливає на валютний курс, на валютний ринок. І це, звичайно, питання, пов'язані з конференцією донорів в квітні місяці. Тому що донори – це, перш за все, гроші, які також сюди будуть заходити в Україну. Ми повинні бути дуже проактивними, у нас має бути дуже чітка програма. Ми не просто повинні прийти до донорів, сказати, хто скільки може, помогіть, самі ми не місні. Да, ну, традиційний цей підхід, як в електричці, да, і звініть пожар у нас. Да. Ми повинні чітко їм сказати, що ми хочемо зробити, як ми це будемо зробити, скільки на це потрібно грошей. Проблема непростих перемовин з Міжнародним валютним фондом і з деякими іншими країнами полягає в тому, що ми весь час щось обіцяємо. У нас немає, так мовити, такої, знаєте, дуже великої, такої потужної кредитної історії. Якщо ми згадаємо історію співпраці з Міжнародним валютним фондом, там з 90 якогось там року, да, то я, чесно кажучи, не пам'ятаю жодної, так мовити, угоди, які б ми виконали до кінця. Ми підписували, ми отримували перший, другий, третій, там якийсь, так мовити, транш. Потім співробітництво призупинялось, ну і це ми можемо подивитися протягом останніх років. А вони нам теж не доплачували, між прочим, до кінця. Так, да, але питання в тому, що вони не є благодійною організацією. Що такі угоди з Міжнародним валютним фондом? Це, умовно кажучи, значить, дві сторінки. На одній сторінці написано, ми зобов'язуємося, там, умовно кажучи, там, значить, знизити дефіцит НАК «Нафтогазу України». Тема, яку всі сьогодні обговорюють. Да? І на іншій сторінці написано, да, значить, в такому році він має бути такий, а як сьогодні написано вже по перемовинам, в 2017 році він має бути нульовим. Да? Тобто мають бути збалансовані доходження. І далі ми дивимося, якщо, так мовити, ця умова виконана, гроші прийшли. Якщо умова не виконана, то також, так мовити, знаєте, на сьогоднішній день іде велика боротьба за ці гроші. Тобто, давайте собі уявимо, наприклад, засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду. Да? Це сидить купа народу від різних, так мовити, країн. Виходить представник, умовно кажучи, України, ну, який представляє наш, значить, там, Жером Баше, ну, наприклад, да, який тут працює, говорить, що от ми провели перемовини, хочемо дати цій країні там 14,5, там 7 мільярдів доларів, неважлива сума. Да? І Рада починає це обговорювати. Звичайно, головуючі, там, Крістін Лагард і так далі, вони можуть цим керувати процесом. Але далі, так мовити, рішення приймається консенсусом, і цілком резонно може встати якась країна, наприклад, там, я не знаю, там з Африки чи з Латинської Америки, каже, дивіться, да, у них там війна і так далі, а у нас вже 20 років голод, 30 років, так мовити, крокодил не ловиться, не росте кокос, я так цинічно кажу, да, у нас люди помирають, чому? І це треба пояснювати. А потім ті люди, які там працюють, так мовити, вони також кажуть, так чекайте, ми їм дали стільки, та вони не виконали, тут призупинили, там, так мовити, у нас виникли якісь такі проблеми. То, може, їм гроші і не потрібні? І це також боротьба за гроші, тому що це не є, знаєте, гроші безхозні. Да? Це гроші, які всі хочуть отримати. І фінансування Міжнародного валютного фонду для країн – це джерело, фактично, так мовити, дуже великих грошей під дуже, я б сказав би, щадящі відсотки, якщо вже використовувати російську мову. Ну і останній короткий вопрос. Сколько будет стоить гривна в ближайшие месяцы? Не знаю. Ну ладно. Не, я одразу хочу сказать. Как аналитик, предположите, что я тогда у Юткина спрошу. Я спрошу у Юткина, а он мне другой курс назовет, может быть. А может такой, как вы. Знаете, вы знаете, я боюсь, честно говоря, давать. Есть две вещи, которые я из морально-этичных меркувань никогда не комментую. Я не комментую валютный курс и не даю порад людям, где тримати свои гроши для того, чтобы, так мовити, подолати инфляцию.
Тому що на сьогоднішній день, я думаю, тільки банкіри знають чому. Тому що у нас сьогодні немає такого, я б сказав би, чистого ринку. Да? Тому що з одного боку є попит-пропозиція на валюту, з іншого боку є купа обмежень. З іншого боку, є НАК «Нафтогаз», який не виходить на ринок, а прямо купує гроші, скажімо, там у Національного банку і так далі. Тому ця така система, вона, в принципі, дуже, я б сказав би, дуже складна. От тому я з великим задоволенням подивлюся вашу програму, да, значить, послухаю, що скаже пан Юткін, а тоді обіцяю написати на Ютубі коментар від свого імені, чи погоджуюся з цим валютним курсом, чи ні. Давайте зробимо так. Спасибо вам огромное. Это был Игорь Бураковский. У нас уже в студии первый заместитель главы управления промінвестбанка Вячеслав Юткін. И оставайтесь с нами, Игорь. Спасибо вам огромное.